Бар'єрною має стати вся країна. Таким має бути весь наш простір. Фізичний, коли зручність не закінчується разом з інфраструктурними змінами, і простір ментальний, коли можливості не обмежені ніде. Україна вже не буде такою, як раніше, але ми дуже сподіваємося і працюємо над тим, щоб вона стала краще. Наше суспільство має стати кращим. Тож давайте потихеньку будемо це робити.